Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «Без цензури». Мене звати Любов Данча. І, як завжди, працюємо у прямому ефірі, тому долучайтеся до нашої розмови. Чекаємо на ваші дзвіночки за номером телефону 096 11 40 011. Щопонеділка, середи і п'ятниці намагаємося у цій студії обговорювати найбільш актуальні питання, які стосуються вас, шановні наші телеглядачі та мешканці нашого міста і, зокрема, області. І від 8 жовтня у місцях концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок доріг патрульна поліція Рівненської області почала використовувати засоби для контролю за дотриманнями водіями встановлених швидкісних режимів, тобто пристроїв для вимірювання швидкості трукам. Власне, про це сьогодні і говоримо у проєкті «Без цензури». Тема розмова «Радари повертаються». Чи будуть зміни? Маєте свою думку, телефонуйте до нас за номером телефону 096 11 40 011. І сьогодні гість нашої студії – заступник начальника управління патрульної поліції у Рівненській області Андріан Горбачевський. Вітаю вас, пане Андріан. Доброго вечора. Студії. На сторінці телеканалу «Рівне-1» в соціальній мережі Facebook триває опитування. Запитуємо ми таке. Чи допоможуть радари зупинити гонщиків на дорогах? Результати голосування ви зараз бачите на своїх екранах. Так, 21% вважає і 79% ні. Ви також можете долучатися до голосування, яке триватиме впродовж нашого ефіру, висловлювати свою думку, а також телефонуйте до нас за номером телефону 096 11 40 011. Чекаємо на ваші дзвіночки і на ваші думки. Пане Андріан, будемо розпочинати, напевно, з голосування. Можна сказати, що воно не досить втішне, можливо. Тобто, нагадую вам ще раз запитання, чи допоможуть радари зупинити гонщиків на дорогах? Все-таки більшість, 79% опитаних і взагалі рівнян вважає, що не допоможуть. От ваша думка, чому такий, можливо, песимізм, можна сказати, у наших рівнян? Дякую за запитання. Суто висловлю свою думку як водія і безпосередньо автомобіліста з досить великим стажем за кермом. Від безнаказаності і від безкарності, тобто маса людей знала, що саме поліція не використовує засоби фіксації швидкісного режиму. Провівши аналіз, визначено, що найбільш суттєвим фактором вчинення дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками, а саме травматизму та смертності на автошляхах України, призводить перевищення швидкісного режиму, що саме призводить до смерті та травм наших громадян. Безпосередньо даною ціллю застосування та використання приладів вимірювання швидкісного режиму є зниження рівня смертності та травматизму на автодорогах та шляхах України в цілому. Все-таки от позиція наших глядачів, от на вашу думку, чому така? Чому вони, можливо, зневірені все-таки? І зустрічне запитання, чи все-таки допоможуть ці фіксатори вплинути на водіїв? Ви кажете, велика смертність, так, через перевищення швидкісного режиму, тобто водії не дотримуються. Чи буде на них вплив, от особисто на вашу думку? 8 жовтня, сьогодні 10, 2 дні, можливо, за ці 2 дні вже можна про щось говорити? Звичайно, дивіться, за першу добу введення в тестовому режимі, а саме привиття культури водіння та дотримання за швидкісним режимом, безпосередньо сам особисто я з командиром батальйону виїжджали і пробували цей засіб фіксації швидкісного режиму в дії. Безпосередньо за час використання його на протязі першої доби тестового режиму було виявлено понад 110 правопорушень швидкісного режиму. Патрульні поліцейські не ховаються, вони стоять на дорозі, одягнуті вони в світлоповертаючі жилетки. Також вони стоять за знаком 570, який попереджує водія про те, що буде здійснюватись фото-відеофіксація. І стоять вони біля службового автомобіля з увімкненим проблисковим маячком. Проте не завжди це дієво, тому що любителів, так говорять, так би мовити, політати на автодорозі вистачає. Звичайно. Проте уже на сьогоднішній день даних фактів значно менше. Закінчивши у нас уже другу добу, цих порушень стало понад 70. Тому що правосвідомість водіїв десь значно збільшується, коли знають, що швидкісний режим можуть зафіксувати. Є певний контроль, так, за є ними, певний контроль. Можна проте перевірити. Зараз безліч є водіїв, тому що керівництвом департаменту та національної поліції було анонсовано про те, що перші дні, там буквально тиждень,
будемо працювати в тестовому режимі, а саме попереджати водіїв про те, що тобто не буде ніяких штрафів. Фіксація і в більшій мірі процитую слова водіїв. Ну, попереджуйте, я зрозумів, і я поїхав. Проте це є вагомою причиною для зупинки транспортного засобу, перевірки водія на стан сп'яніння алкогольного, наркотичного, також перевірка транспортного засобу на наявність в ньому заборонених в обігу речей і також перевірка відповідної документації згідно правил дорожнього руху, а саме водійського посвідчення, свідоцтва про реєстрацію та полісу загальнообов'язкового страхування наземних транспортних засобів. Пане Андріане, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо, скажіть, як вас звати, ставте ваше запитання, чи висловлюєте думку. Запитання до пана Горбачевського. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Юрій, мене звати Гоща Трубе. Юрій з Гощі, ви водій, так? Я водій 70-го року. Так, пане так. Юрію, ми вас слухаємо уважно. Питання в мене до пана Горбачевського. Звісно, хороше питання таке. Я близько видно говорю. Давно потрібно відновити було контроль за дотриманням швидкості транспортних засобів. От. В основному питання таке, що більшість патрульних, вони поводять себе культурно, чемно, от, і не чіпляються до таких без причини. Перше, я думаю, що на часі це повернення контролю вимірення швидкості. Тому що якщо їдеш на Жигулику простенькому, можуть тебе зупинити. А їде на таких крутих машинах, то в основному це ще проводить до таротранспортних пригод. Я бажаю тільки хорошої роботи патрульним, і це на часі, це відновлення контролю за швидкістю руху. Це в мене. Дякуємо, пане Юрію, за дзвіночок. Нагадую нашим глядачам, що хто тільки долучився до нашого ефіру, що працюємо у прямому режимі. Номер телефону у студії 096 11 40 011. Телефонуйте до нас, висловлюйте свою думку чи ставте запитання. Тема розмови – радари повертаються чи будуть зміни. Також долучайтеся до голосування, яке триває на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми таке, чи допоможуть радари зупинити гонщиків на дорогах. Долучайтеся до нашої розмови і до голосування. Пане Андріано, чим трукам, правильно, трукам відрізняється від радарів? Чи це одне і те ж саме? Це практично одне і те саме, проте даний прилад фіксації швидкісного режиму передбачає можливість відео- та фотофіксації. Тобто водія, згідно статті 251, на місці зупинки ознайомлюють з вчиненням ним адміністративного правопорушення, що передбачене штрафом у вигляді там більше понад 20 кілометрів – це 255 гривень, понад 50 кілометрів – 510 гривень. Це відповідальність у нас згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення 122 статті, а саме розділу 12 правил дорожнього руху України. У нас є наступний дзвіночок. Слухаємо. Доброго вечора. Ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Добрий вечір, пані Люба, добрий вечір, пане Андріан. Мене звати Юрій, місто Рівне. Так, пане Юрію. Я хочу подякувати нашим патрульним за хорошу роботу в цілому. Плюс підтвердити, що покращення буде в зв'язку з застосуванням радарів, тому що боялися, була безкарність, ніхто не контролював, а нашим людям тільки дай слабинку. По-друге, прохання до пана Андріана, заступника керівника патрульної поліції області, терміново перекрити центр міста, тому що надзвичайно велика загазованість, надзвичайно великі пробки, навіть спецмашини та водії маршрутних транспортних засобів не можуть проїхати нормально, це просто ганьба для міста, обласного центру. І друге, зверніть, будь ласка, увагу, колишній магазин кафе «Сніжинка», тепер магазин «Ало». Там стоїть знак «Пішохідна зона», тобто сюди можуть проїжджати тільки автомобілі, які тут проїжджають, тобто проживають водії, які доставляють товари, спецмашини, які працюють в службових приміщеннях. За ці останні роки даїшники, ну, умовно кажучи, даїшники, тепер патрульна поліція, взагалі не звертає уваги. Приїжджають невідомо хто, звідки, ставлять машини,
машини, пішли на базари і так далі, і так далі, і так далі. Поліція зовсім не звертає уваги, це 100% інформація, тому що я в центрі проживаю і це бачу кожен день. Були навіть аварійні ситуації, коли в приміщенні одному на вулиці Поштової горіло приміщення, не могла пожежна проїхати, тому що були надзвичайно великі пробки. Міліція в цьому абсолютно не допрацьовує. Дякую. Пане Юрію, а цей магазин саме, це яка адреса? Соборна, де колишня Сніжинка була, кафе, тепер знаходиться магазин «Алло». Біля тролейбусної зупинки. В центрі міста, біля прем'єра цього, колишня поліклініка. Так, ми зрозуміли. Дякуємо, пане Юрію, за дзвіночок. Послухайте відповідь. Трошки відійдемо від нашої теми про радари. Центр міста, буквально декілька слів. Ну, потрібно його, на вашу думку, перекривати чи ні? Бо була і петиція на сайті Рівненської міської ради, і частина водіїв поділяється, що потрібно перекривати, частина, що ні. От ваша думка особиста. Дивіться, безпосередньо перекриття вулиць, центральних магістралей чи будь-що інше, це не в компетенції нашого управління. Повинно бути розпорядження місцевого самоврядування, де прийнято рішення перекрити ті чи інші вулиці. Ми є виконавцями даних розпоряджень. Якщо до нас таке розпорядження надійде, ми обов'язково його виконаємо. Також нагадую, при виявленні вчинень правопорушень адміністративного чи кримінального характеру, чи по будь-яких інших необхідностях, телефонуйте одразу ж на гарячу лінію 102 в обов'язковому порядку в найкоротший термін. Екіпаж патрульної поліції приїде і надасть необхідну допомогу в межах повноважень та компетенцій. Це ви маєте на увазі про цей магазин «Алло», так, що говорив пан Юрій. І про радари. Тобто ви зазначали, що руками мають фото-відеофіксацію, радари, відповідно, я так розумію, цього немало. Яка між ними різниця? Ну ж, розумієте, є різновид відповідних радарів. Були візири і інші засоби фіксації швидкісного режиму. Даний пристрій повірений, сертифікований і переданий на баланс департаменту патрульної поліції. Зараз загалом в департаменті патрульної поліції повірено та сертифіковано понад 25 даних засобів вимірювання швидкісного режиму. В подальшому також ще пристрої проходять сертифікацію, в подальшому доукомплектують управління на місцях цими радарами для фіксації порушень швидкісного режиму. І в нас є наступний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір, мене звати Наталія. Так, пані Наталія. Я телефоную вам із Золочева, Рівненського району. Так, ми вас слухаємо. У мене є таке питання. У нас є тут такий пам'ятник в центрі. І машини женуться до такої степені, і дітки йдуть в школу, і все, і вони не зупиняються. Так. І не дивляться навіть на те, що йдуть діти в школу. А знаки там якісь є? Да, є доріжка, є знак припинення, що воно виходить так, якби на углу. А скажіть, Рівненський район, а місто чи село яке саме? Село Голишів. Олишів. Пане Андрія, ну що ви можете порадити, можливо? Ну дивіться, в даному випадку, також дивлячись в зони підпорядкування і відповідальності, управління патрульної поліції в Рівненській області на даному етапі обслуговує дороги державного міжнародного значення та місто Рівне. Уточню, саме по автодорозі М-06, це Київ-Чоп, здійснює патрулювання наше управління по Н-22, це Рівне-Луцьк, також по Н-25, Рівне-Городище, Старо-Константинів та безпосередньо створене окреме відділення з обслуговування міста Сарн. По даному випадку одразу ж також прошу повідомляти на 102, відповідно диспетчер в межах компетенції надійшло це завдання наряду групи реагування патрульної поліції, що безпосередньо перебуває в підпорядкуванні головного управління національної поліції. Слухаємо наступного глядача. Доброго вечора. Ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір. Ігор, місто Рівне. В мене є питання.
питання. От дуже часто я бачу два випадки. Лежать от люди, грубо говоря, якби неадекватно випивши, патрульна поліція проїжджає, мимо їде далі. Набирають, визивають патрульну поліцію, вони кажуть, ми не бачили, ну, якби це теж трошки невідношення, чи неправильне відношення патрульної поліції. Ми зрозуміли, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, що ви саме маєте на увазі? Люди в алкогольному сп'яніні, в стані алкогольного сп'яніння? Так. Тобто ви маєте на увазі, чому патрульна поліція не звертає увагу, можливо, не зауваження? Так, ну, чи... вони ж мають реагувати на це, якби трошки якось. Дякуємо, пане Ігоре, за дзвіночок. Послухайте, будь ласка, відповідь. Ну. Дякую за запитання. Також потрібно розуміти те, що, можливо, наряд даний їхав також відреагувати на певне повідомлення по спецлінії 102. Зараз навантаження на саме один наряд є достатньо великим. Тому по даній ситуації також необхідно розбиратися по кожному конкретному факту. По виявленні там осіб в безпорадному стані чи які в стані алкогольного сп'яніння поводять себе неадекватно, також телефонуйте на лінію 102 і наряд обов'язково відреагує. Тому що, можливо, ви бачите, що декілька навіть патрульних автомобілів проїде, проте вони їдуть також надати комусь невідкладну допомогу. І здійснювати десь, можливо, якісь зупинки, ще щось є недоречним, тому що, можливо, десь хтось потребує більшої допомоги. Тому про дані випадки також необхідно повідомляти на гарячу лінію 102 або письмово звертатися в наше управління. І, відповідно, по даних фактах ми будемо проводити службові перевірки чи службові розслідування. І повертаємося до фіксаторів. Все-таки будуть сталі місця чи будуть змінювати, де будуть патрулювати, можна так сказати, з цими фіксаторами? Ну, чи ще не визначено? На даному етапі у нас вже встановлено понад 12 знаків про попередження водіїв про те, що буде здійснюватись фіксація. Це у нас на більш аварійно небезпечних ділянках та місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод. Дані радари будуть переміщуватися в міру необхідності та визначення місцевим самоврядуванням таких місць. У нас є наступний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Доброго вечора, мене звати Петро, я з міста Рівне. Так, пане Петро, ми вас слухаємо. В мене таке питання. По дорозі, дуже хороша в нас дорога Рівне-Київ. І от з Києва до Житомира всі населені пункти, вони знаходяться на синьому фоні. І можна їхати там максимум до 110, огорожені все і так далі. Такі ж самі пункти населені з Житомира до Рівного теж огорожені з обох сторін, але на білому фоні. Не можу зрозуміти, чому з Києва до Житомира на синьому фоні, з Житомира до Рівного на білому. Що це поліція собі поставляла на білому фоні як для кормушки? Не знаю для чого. Чому? По такій дорозі їхати 50 – це ненормально. Любий водій, той же самий пан Адріан, коли буде їхати по цій дорозі, це просто будеш, не знаю, плюватися, але по такій дорозі їхати в населеному пункті 50 – це смішно. Дякуємо, пане Петро. Глянути оцю політику, мені кажуть. Та, послухайте відповідь. Дивіться, стосовно даної політики, ці дорожні знаки безпосередньо нашим управлінням патрульної поліції, вони не встановлювались. Встановлювались вони відповідно службою автомобільної доріг та іншими органами, які компетентні в даній сфері розміщення даних знаків. Розумієте, що в населених пунктах можлива різка зміна дорожньої обстановки. А саме, може з'явитися дитина, ваша матір, можливо, ваша дочка, і я рахую за необхідним, щоб водії скидували швидкість. Тому що, якщо взяти навіть, наприклад, останні випадки у нас по білій криниці село,
Скільки людей ще має загинути на дорозі, щоб десь правосвідомість людей змінилася? Десь по можливості також, коли десь бачите, що саме патрульний поліцейський там отримує неправомірну вигоду у вигляді там грошей чи пропозиції, також повідомляйте, і ми будемо розбиратися. Ніхто ж нікуди не ховається, всі завжди відкриті до спілкування, і ми хочемо самоочищатися. Якщо відомі такі факти, одразу ж повідомляйте, і будемо ми це пресікати, а не зараз говорити, чи це кормушки чи не кормушки. Я рахую, що наші патрульні служать чесно і на благо нашій державі. Служать та захищають український народ. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Номер телефону у студію 096 11 40 011. Також долучайтеся до голосування, яке триває на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми таке, чи допоможуть радари зупинити гонщиків на дорогах. Долучайтеся до голосування і до нашої розмови, або телефонуйте і висловлюйте свою думку. Пан Андріан, в коментарях в соціальних мережах пишуть, що пристрій фіксує з 1200 метрів знаки, які сповіщають про можливу знаки, які сповіщають про можливу фіксацію, знаходяться на відстані 600 метрів. Чи дійсно це так? Дивіться, даний пристрій – це оптимальне вимірювання, тобто дальність вимірювання 1200. Пристрій взагалі може фіксувати і за 1.5 кілометра, а безпосередньо ці знаки, які повідомляють про фото-відеофіксацію, встановлюють безпосередньо протяжність, на якій здійснюється контроль. Тобто, може бути, як пишуть, 600 метрів, так? Чи все-таки... І не тільки 600, і 600, і кілометр, і 1200, тобто це не обов'язково, 1300 метрів. Так, звичайно, яка саме ділянка автодороги є аварійно небезпечною, вона визначена і відзначена на знаку. У нас наступний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Так, ми вас слухаємо. Відійдіть, будь ласка, трошки подалі від вашого телевізора або вимкніть звук, бо зараз іде відлуння, і ми вас дуже погано чуємо. Дякую. Мене звати Віталій. Так, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, от пане поліцейський, а чому поліцейські не заходять взагалі в дворі? Не заходять в двори. Вони їздять по вулиці, а в дворах їх немає ні в одному. Коли саме ви маєте на увазі в день, можливо, ввечері, вночі? Тобто... Ні, в вечірній період часу. Чому не патрулюють, так? Чому не патрулюють, це раз. По-друге, що ви було звучало запитання, значить, чому не підходять, коли людина лежить там і так далі. Незалежно від того, чи вона в алкогольному сп'янінні, чи, можливо, людині погано стало, чому поліцейські не підходять? Це друге запитання. І, можливо, у вас ще є запитання? Є ще одне запитання. Так, давайте, а потім на них будуть по черзі відповідати. Ну, хай мені, будь ласка, дадуть відповідь на ці запитання, і в мене досить. Добре, добре, все. Дякуємо вам за дзвіночок, пане Віталію. Двори. Дякую так, і... за запитання. Це, я так розумію, суто ваша думка, що не патрулюють двори. В кожному екіпажі є службовий планшет. Відповідно, в службовому планшеті увімкнена геолокація. І згідно відповідної системи, по якій ми здійснюємо моніторинг за діями нарядів, після кожної зміни відділом моніторингу та командирами рот батальйону здійснюється контроль за патрулюванням віреним їм квадратів. Тому у вільний від виконання завдань час, а саме по охороні громадського порядку та дотримання водіями безпеки дорожнього руху, саме правил дорожнього руху, патрульні завжди здійснюють піше патрулювання, також заїжджають транспортними засобами, куди це можливо здійснити. По другому запитанню я вже надавав відповідь, тому я вважаю, це буде недоречним повторюватися. Чи матиме пристрій похибки, приміром, якщо буде температура повітря там мінус або навпаки якась висока, плюс? Чи ні? Чи це не передбачено? Це не передбачено. Фіксація буде здійснюватись як при плюсовій, так і від'ємній температурі. Тобто це похибки... на сам прилад і безпосередньо точність даного приладу не впливає в жодному разі. На кого виписуватимуть штрафи, якщо авто на іноземній реєстрації? В нас зараз таких дуже багато. Хто нестиме відповідальність? Ще раз, можливо, роз'ясню нашим глядачам, що даний прилад
буде здійснювати контроль за тими водіями, зафіксований не в автоматичному режимі. Тобто по спрацюванню даного приладу саме поліцейський буде здійснювати зупинку транспортного засобу і розгляд вчинення адміністративного правопорушення буде здійснюватись на місці вчинення, тобто на ту особу, яка керувала даним транспортним засобом. А уже з появою автоматичної фіксації це вже ми будемо роз'яснювати нашим глядачам додатково. Тому що на даному етапі, я вважаю, це не актуально. Тобто я так розумію, що відразу людина має сплатити штраф? Ні? Чи буде виписуватися якась постанова і згодом, ви кажете, от на місці на цю людину, яка була за кермом і яка порушила, а взагалі от сплата, так? Як буде відбуватися за порушення? Звичайно, виноситься адміністративна постанова. Вона можлива у нас у двох варіантах. Саме в друкованому виді, це в електронному, тобто через службовий планшет, поліцейський виносить, роздруковує на місці даний адміністративний матеріал і надає так званий чек, ну, виглядає як товарний чек у магазині. Також у деяких нарядів нашого управління є термінал, безпосередньо за допомогою якого можна здійснити оплату на місці, саме розрахувавшись своєю там своєю розрахунковою карточкою. Про що відповідно даний громадянин отримує відповідний чек про сплату штрафу по необхідних реквізитах і все. Будь-які передавання там грошових еквівалентів, ще щось, це без дії і без участі поліцейського. Ну, все-таки, напевно, більшість громадян не погоджується, якщо відразу зупиняють, так, і будуть говорити, що порушили режим швидкості, так, правила дорожнього руху, і потрібно оплачувати. От вони розглядали такий варіант, що будуть відмовлятися все-таки на місці оплачувати. Ну, якщо відмовляються на місці, відповідно, у адміністративному матеріалі робиться відмітка про те, що водій відмовився від підпису. Як він відмовляється від підпису, уже надсилається йому за місцем проживання листом. Тобто уникнути ніяк не можна відповідальності? Звичайно, що ні. У разі несплатеним ми передаємо дане адміністративне стягнення на державну виконавчу службу, і державні виконавці здійснюють уже стягнення у встановленому законом порядку. Яка допустима швидкість у місті і за містом? У відповідності до змін правил дорожнього руху швидкість у межах населеного пункту становить 50 км на годину. І що передбачено у розділі 12 дотримання швидкісного режиму правил дорожнього руху поза межами населеного пункту у нас 90 км на годину, а уже на автомагістралях, відповідно, де є по дві полоси в одному напрямку, що і розділено відповідно дорожньою горизонтальною розміткою чи відбійником, дозволяється швидкість 110 км на годину. Це максимально дозволена швидкість. Які покарання передбачені, якщо водії порушують, власне, ці норми? Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, перевищення швидкісного режиму становить відповідальність за статтею 122 частиною першою та другою. За порушення швидкісного режиму понад 20 км у нас є стягнення у вигляді штрафу розмір 255 гривень. За частиною другою, це перевищення швидкісного режиму понад 50 км на годину, адміністративне стягнення у вигляді штрафу 510 гривень. Чи можливо використання трукаму, так, для фіксації неправильної парковки? Чи це тільки швидкість? І швидкість також в тому числі. Тобто можна використовувати чи застосовувати, тобто засіб фіксації цей передбачений. Як буде так само оформлюватися, можливо, порушення, чи надходитиме через так само через парковку, якщо неправильно припаркувалися, як будуть сповіщати водіїв, якщо його немає, власне, на місці? Ну, я думаю, це вже всім відомо, що повернуться так звані листи щастя і будуть надсилатися власнику транспортного засобу. Стосовно транспортних засобів, які перебувають на території України і не резидентами ввезені, також доступ до інформаційних порталів Національної поліції передбачено у нас зараз у працівників митниці. Тобто особа при в'їзді чи при виїзді з нашої країни буде змушена оплатити дане адміністративне стягнення у вигляді штрафу.
Дякую вам за розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії був заступник начальника управління патрульної поліції у Рівненській області Андріан Горбачевський. Результати голосування наразі ви зможете побачити на своїх екранах. Запитували ми таке, чи допоможуть радари зупинити гонщиків на дорогах. 32% вважає, що так, і 68% – що ні. Мене звати Любов Данча, це була програма «Без цензури». Залишайтесь на першому місцевому.